У перший тиждень літа у Вознесенську пройшла шестиденна школа медіаосвіти для учнів середніх та старших класів, зокрема для дітей з інвалідністю. Організатори Дмитро Сай та директор Інституту філології Олександр Пронкевич отримали змогу реалізувати цей проект завдяки гранту. Так, ми грант від відділу освіти, преси і телебачення, і культури посольства США в Україні. Ми написали проєкт, ми співпрацюємо з департаментом освіти Миколаївської області, з адміністрацією міста Вознесенська, з управлінням освіти міста Вознесенська. Є дуже ще багато інших підрозділів і служб, які допомагають нам в реалізації цьому проєкту також. Учасники відвідали заняття, присвячені навичкам роботи у команді, досліджували туристичні можливості, а також створювали медіапродукцію. Тренінги проводили волонтери, студенти та викладачі Могилянки. Я вирішив взяти участь у цьому проєкті, тому що він, перш за все, цікавий мені у плані доступності, так, у плані її висвітлення в соцмережах, в медіасфері. У школі є кілька видів лекцій. Це і блогінг, це і соцмережі, це і фотографія, це тренінги з активності, так, активні громадяни, вони так називаються. Закріпити отримані знання учасники змогли під час поїздки до Буського озера, Актівського каньйона та Трикратського лісу. Доступність цих місць для людей з інвалідністю учні висвітлили у власноруч створеній медіапродукції. Ми вирішили поєднати такі компоненти, як доступність, як туризм, медіаосвіта молоді в такому проєкті. Такий проєкт вперше в таких компонентах реалізується в Україні. Можливо, є такі проєкти, були ще за кордоном, але невідомо. Ну, а в Україні це таке поєднання таке вперше. І ми сподіваємося, що цей досвід, якщо він пройде нормально, ми зможемо поширити або поділитися такими країнами, наприклад, там з Іспанією, теж вони зацікавлені в таких проєктах, або з іншими країнами Європейського Союзу і не тільки, в такій моделі співпраці і реалізації таких компонентів. Закінчилася школа проведенням фестивалю, де учасники презентували свої команди, фотопроекти, інформаційні матеріали і навіть фільми. Також вони розробили плани проєктів із висвітлення туристичного потенціалу. Зараз з'явилося знову почуття таке, що я знову хочу цим займатися. І, наприклад, мені сподобалися фототренінги. Там я навчився чомусь новому. Я давно хотів займатися фотографією, але не було можливості. Я не міг сам дізнатися більше. А мені допомогли це зробити. Мені дуже сподобалося. Восени учасників чекатимуть учену імені Петра Могили на молодіжній конференції. Оксана Орсич, Іван Слободяник, Петро Могила, ТБ.